Між Головним управлінням Пенсійного фонду України в Черкаській області та виконавчим комітетом Смілянської міської ради підписано угоду про співробітництво. Предметом домовленостей є взаємодія сторін у межах визначеної законом компетенції щодо забезпечення надання послуг у сфері соціальної політики та пенсійного забезпечення. Що першого четверга місяця з 9 до 11 години уповноважений представник Головного управління Пенсійного фонду України буде здійснювати прийом в Центрі надання адміністративних послуг за адресою міста Сміла, вулиця Незалежності, 37.